Олександр Макаров – почесний громадянин Дніпра та легендарний директор «Південмашу». Щорічно всеукраїнські турніри з бадмінтону його пам'яті збирає в обласному центрі найкращих вітчизняних представників цієї популярної гри. Ось і нині на турнір завітало більше 100 юних спортсменів. Традиційний турнір, традиційний для міста Дніпропетровська. Ще багато років тому флагманом тоді ще совєтської промышленности, индустрии «Южмашем» был этот турнир учрежден. Мы очень рады, что, несмотря ни на что, время идет, а хорошие традиции мы сохраняем. Протягом 3 днів юнаки і дівчата змагалися у двох вікових групах – 1998 і 2001 років народження. Спортсмени виборювали медалі в чоловічому і жіночому, одиночному та парному розрядах, а також у змішаній категорії – міксті. Як і зазвичай, головна конкуренція розгорнулася між представниками Дніпра і Харкова, які у підсумку порівну розділили медалі на п'єдесталі. Так, героїнею турніру стала 15-річна вихованка «Метеору» Софія Малі, яка зібрала повний комплект найвищих нагород – 3 золоті медалі. Не та вперше таке в моїй кар'єрі. Раніше навіть я не становилась на перше місце ні разу. Це було достатньо складно. Много дає психологія. Я стала посещати курси психолога, і мені це дуже багато дало. Я почала вірити в себе і вірити в те, що я можу побідити. Інші дніпровські бадмінтоністи Данила Боснюк і Марина Ельінська стали чемпіонами у змішаній категорії, а Андрій Дон і Олег Амосов зайняли перше місце у парному розряді. Ми в фіналі грали Нікіта Філіпенко, Шевченко, Даніл. Це хлопці з Дніпра. Виграли з 3 партій, першу проіграли і во второй собрались, третью уже их дожали. Когда играешь против сильных соперников, у тебя появляется какой-то азарт, ты хочешь успеть за каждым валаном, и поэтому уже играешь просто, не понимая, что ты делаешь. На змаганнях у Дніпрі відібрали спортсменів, які представлятимуть Україну на міжнародних стартах. Так, юнаки віком до 15 років наприкінці листопаду поїдуть на турнір у Словакію. А старші юніори у ці дні захищають честь держави на чемпіонаті світу в іспанському Більбао. В'ячеслав Куліш, новини 51-го.